Hello, friendly, з вами Деніс Френлі. Що ж, показую вам останній комікс на сьогодні про Рудольфа. Ну, Рудольфа, пам'ятаєте, вам показував пару днів назад? Хто не забув, освіжу пам'ять. Ось Рудольф, ось такий бобер. Тому, let's go, поїхали дивитися новий комікс. Let's go, поїхали. Let's go. Тунц, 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 ту-ру-ру-ру. Зинь, зинь. Ось такий був комікс. До речі, Гулі, оце Гулі, це такий був колись французький дитячий канал, на якому транслювався і цей мультик. Ну, я на ньому дивився Огі та Кукарачі, це колись у нульових роках. Тому, щоб ви розуміли, що там таке пише вгорі, це Гулі. Тому я вам, ну, сказав, що це означає, що то вгорі. Типа логотип каналу, типа це канал, так. Любив малювати комікси і канали. Добре, на цьому все. З вами був Денис Френлі. Підписка, коментарій. І що? А, лайк. Ну, лайк, якщо спише, не знаю, хочеться ставити, хоч ні. Але підписка і коментарій обов'язково. На зв'язку був Денис Френлі. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Бувайте.